Замість Дона Кіхота – лялькар, замість Дульсінеї – повія. У Рівненському театрі ляльок невдовзі покажуть мюзикл для дорослих за мотивами роману Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот. Людина з Ла-Манчі». Такого ані в Рівному, ані загалом на Україні донині не ставили, розповідає директор лялькового театру Володимир Данилюк. Це подія. Це подія не тільки в нашому театрі, а це подія, я рахую, і в Україні, і в нашому ляльковому мистецтві, тому що дійсно мюзикл взагалі по твору Сервантеса «Дон Кіхот. Людина із Ла-Манчі» – це непростий твір, і він, наскільки я маю інформацію, принаймні театр «Ляльок» вперше береться до роботи. В такому амплуа актори лялькового театру спробували себе вперше. Мюзикл вимагає не тільки акторської гри, а й навичок у вокалі та хореографії, каже режисер-постановник Дмитро Нуянзін. На сцену вийдуть і два актори облмуздрамтеатру – Андрій Куделя, який грає Дона Кіхота, та Станіслав Лозовський в ролі ватажка та мавра. Робота йшла приблизно 2 роки підготовчої роботи. К спектаклю йшла і декорації, актери вчились танцювати фламенко, вчились петь. Тільки потім ми вже починали працювати непосередньо над спектаклем. Розгортається дія у в'язниці Новоприбулі. Лялькар та слуга розігрують виставу «Дон Кіхот». Беруть в ній участь і самі в'язні. По сюжетній лінії там не просто це прочитання йде, звичайно, нам всім відомого «Дон Кіхота». Там цікава саме сюжетна лінія тим, що лялькар попадає в тюрму. Прем'єру мюзиклу «Людина з Ла-Манчі» рівняни та гості міста зможуть побачити 22, 23 та 29 вересня. Засвідчені полчища воїнів! Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.